Я хочу подарити цю валентинку якійсь людині, яка потребує певної якогось щастя і кохання. Тому треба її заранити. Тому ходімо. На сьогодні акції дійдемося того. Але італьяно. Італьяно? Матвій Котовський подарував листівку італійцеві. Олександр Оливко розповів, про що спілкувалися. Він не розумів української мови і сказав, що досі немає пари. Проте пообіцяв, що до завтра він знайде свою половинку. Максим Богун дарує листівку тернополянці Ірині Турчин. О, Валентина. Ой, дякую. Все, найкраще от дві. Дякую. Мені дуже приємно, тому що я не очікувала такого. І дякую, що організовуються такі проекти в честь Дня Святого Валентина. Станіслав Зощук дарує листівку класній керівничці Ользі Чорній. Тут написано, логіка може привести вас від пункту А до пункту Б, а уява куди завгодно. Дуже приємно за таку валентинку від своїх найкращих учнів. Листівки виготовляли учні протягом тижня, каже організаторка акції Ольга Пилипів. Цитати теж відбирали вони, ми їх перед тим обговорили. Вибрали цитати, скажімо, таких відомих людей, як Конфуція, Коко Шанель, Сократа, Платона. Ми хотіли, щоб люди, скажімо, стали трошечки впевненішими в собі, добрішими. Роздавали листівки на театральному майдані годину. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.